З Євангелія від Матея. Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до Нього підійшли Його учні. І відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: «Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати і обріхуючи казати всяке зло проти вас. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Адже так само переслідували пророків, які були перед вами».